вечора. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Ініціативні громади Полтавщини отримали з обласного бюджету майже 15 мільйонів гривень. У Оржицькому районі, наприклад, реконструюють стадіон та осучаснять процес вивезення сміття. Виділити кошти на створення проєкту консервації будівлі кадетського корпусу та провести відповідні роботи. Небайдужі полтавці вкотре закликають зберегти пам'ятку національного значення. Переймали досвід фінської освіти із Сполучених Штатів Америки, а також намагалися поєднувати сучасний реп з класичною літературою. У Ковалівці Полтавського району відбулася всеукраїнська неконференція для вчителів. Реконструкція стадіону та цивілізоване вивезення сміття. Цьогоріч громади Оржицького району втілять кілька спільних ініціатив. Кошти для цього виділять не тільки із місцевих бюджетів, а й з обласної скарбниці та залучать до справи спонсорів. У районі три переможці обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад. На районному стадіоні «Колос» в Оржиці відбуваються не тільки спортивні змагання, там влаштовують різноманітні заходи до свят. Але споруда у незадовільному стані, каже голова районної ради. Проєкт із реконструкції стадіону торік переміг на обласному конкурсі. Цьогоріч «Колос» планують обновити. Перш за все, зробити навколо стадіону огорожу, потім замінити лавки з дерев'яних на пластикові, провести реконструкцію нині діючого освітлення. Із районного бюджету витратять 600 тисяч гривень. Ще півмільйона виділять із обласного бюджету, як передбачають умови конкурсу. Решта – кілька сотень тисяч гривень – спонсорська допомога. Подібний проєкт, але щодо вивезення сміття, спільно втілюватимуть кілька громад району. Оржицька селищна рада, Зарізька та Оніжківська сільські ради налагоджуватимуть систему поводження з твердими побутовими відходами. Нині сміття вивозять лише в селищі. Ми виграли проєкт на облаштування майданчиків і закупівлю оцих контейнерів. На сьогодні одна машина у комунальному підприємстві «Оржиця Комунсервіс» сміттєвоз є. Ну, звичайно, що якщо ми вже підтягуємо ще дві громади, то цього буде недостатньо. І це тільки початок, каже Олена Сидоренко. Капіталовкладення потрібні і для облаштування сміттєзвалища. Наступний крок – у нас новий сміттєвоз. І ще далі крок – хочемо індивідуальні баки для приватного сектору. Третій проект від району – енергозбереження в Денисівській амбулаторії. Загалом в обласному конкурсі перемогли 50 ініціатив із понад 80 запропонованих. Угоди про співпрацю підписали під час Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Нині увагу приділяють новим ідеям. Заміна вікон чи дверей у бібліотеках, будинках культури тощо вже не актуальна. Нові ідеї – це той же самий високошвидкісний інтернет для сільських громад. Це те ж саме енергоефективність того ж самого селища Чернухи, де вони хочуть в декілька разів зменшити витрати на фінансування освітлення. Тобто нас цікавить все новітнє, яке б змогло зекономити кошти, змогло провести енерготермомодернізацію. Також у рамках конкурсу не розглядають ініціативи, які можна втілити в межах обласних програм. Приміром, розчистка річок чи облаштування спортивних майданчиків зі штучним покриттям. Загалом на реалізацію півсотні проєктів переможців із обласного бюджету виділять майже 15 мільйонів. Ірина Соляник, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. 26 березня поблизу Краматорська Донецької області розбився військовий вертоліт Мі-2, який прибув туди з Полтавщини. Жертвами аварії вертольота стали 5 офіцерів Збройних сил України. Серед них житель Кременчука Дмитро Мовчан, 1978 року народження. Із 2012 року служив за контрактом у складі 18-ї окремої бригади армійської авіації, повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Люди, які перебували на борту, теж були з полтавської бригади. На офіційному сайті Міноборони зазначають, за однією з попередніх версій, падіння повітряного судна сталося внаслідок зіткнення з лінією електропередач. За фактом падіння гелікоптера триває розслідування. А у Полтаві на зупинці Великотернівська загорівся кільцевий автобус. Фото транспорту виклали в інтернет користувачі соцмереж. Вогонь загасив сам водій до приїзду рятувальників. Причини загоряння нині з'ясовують. Нагадаємо, що подібний випадок минулої п'ятниці стався у мікрорайоні Сади-1. Причина пожежі – коротке замикання.
Забудова по-полтавськи. Будівництво МАФу на пішохідній зоні на вулиці Івана Мазепи знову відновили. Нагадаємо, минулої п'ятниці увечері невідомі зруйнували будову. За словами юриста В'ячеслава Кущинського, забудова не мала паспорта об'єкта, тож є незаконною. Наступного дня будівництво МАФу відновили. Робітники залили фундамент бетоном. Біля забудови зібралися громадські активісти. Юрист В'ячеслав Кущинський звинуватив викликану поліцію у бездіяльності та написав заяву до правоохоронних органів. В'ячеслав, про що ви зараз пишете? Щоб заяву про вчинення злочину. Місце фактичного проживання. Про те, що зараз відбувається самовільна забудова і захоплення земельної ділянки. Це є кримінальна відповідальність. Слідчий закрився в машині, просто бездіє. Ми правової кваліфікації, тобто встановленням документів, причин ми не займаємося. Ми безпосередньо на місці конфлікту, коли є, скажімо так, сторона забудовника і сторона громади, ми просто в той момент максимально намагались провести деескалацію конфлікту, щоб не відбулося ні кровопролиття, тобто ніхто нікому не наніс жодних тілесних ушкоджень. 4 роки будівля колишнього кадетського корпусу перебуває у власності Полтавської територіальної громади. Та нинішній правовий статус пам'ятки національного значення жодним чином не позначився на її стані. Споруду не відновлюють і не охороняють. Чи можна переломити ситуацію? Цим питанням переймалися учасники громадських слухань, краєзнавці, архітектори, політики, що зібралися у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського. Докладніше у сюжеті. Будівля кадетського корпусу площею 13 тисяч квадратних метрів стрімко руйнується. Якою буде ціна питання, коли тут розпочнуться відновлювальні роботи, важко передбачити. Та справа не лише в коштах. Була попытка продажи этого здания кадетского корпуса, она не удалась, потому что Министерство культуры запретило такую продажу. Трансформировалось желание господина Живаго стать меценатом этого корпуса, становится вопрос о какой-то компенсации, землями вокруг кадетского корпуса. Если сейчас продать землю вокруг этого корпуса, то про корпус можно вообще забыть. За словами Бориса Тристанова, небезпека в тому, що долю старовинної будівлі вирішують кулуарно. На рівні особистих домовленостей, можновладців і олігархату. Ні передбачити ці оборудки, ні втрутитися в них громадськість не в змозі. Треба як можна більше таких зробити кроків, щоб будівля не перейшла в чиїсь тихенько одні приватні руки, і щоб ми потім знову залишились невідомо з чим і знову почалися ці суди. Позитивні очікування останніх років щодо відновлення будівлі як громадського культурного центру вщухають. Та миритися з проблемою полтавці не мають права. У нас проходила конференція 4 березня. Це Збройні сили України, Міністерство внутрішніх справ, СБУ, МЧС, афганці, атошники, 21 організація. Своєю заявою ми плануємо в порядок денний внести питання кадетського корпусу. Учасники слухань визначили і свою міру відповідальності за стан справ з охороною пам'ятки. Події, пов'язані з будівлею в центрі Полтави, демонструють подекуди відсутність консолідованої, системної, професійної позиції громадського активу, незрілість намагань втрутитися в ситуацію і контролювати її на засадах демократизму. І все ж позитивні зрушення є. Раніше у нас, коли проходили, назвемо їх кадетаріуми, їх так просто звик уже називати, подібні заходи, ми закінчували на рівні презентації проєкту. Моя пропозиція – це, звичайно, консервація. З них можна вибити гроші на консервацію. Другий етап буде проєкт реконструкції і третій етап – сама реконструкція. За підсумками слухань готують проєкт рішення, що наприкінці квітня винесуть на розгляд чергової сесії міськради. Основне завдання документу – домогтися виділення коштів на створення проєкту консервації будівлі кадетського корпусу та проведення відповідних робіт. Людмила Нестуля, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві зібрали допомогу для жителів Балаклії та полтавців, які ліквідують наслідки пожежі. Вантажівку з гуманітаркою, а це будівельні матеріали, їжа, вода, засоби особистої гігієни, тактичні та побутові ліхтарики зібрали місцеві підприємці та волонтери. Все необхідне відправили з Полтави у суботу. 25 березня, повідомляють журналісти громадського ТБ. З часу виникнення пожежі у Балаклії до патрулювання території військових складів залучили 21 полтавського бійця військової служби правопорядку.
Субсидії у Полтаві призначатимуть заново після завершення опалювального періоду. Про це розповіла директорка Департаменту праці та соціального захисту населення Полтавської облдержадміністрації Людмила Корнієнко. І пояснила, пов'язано це із постійним підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги. Перепризначення проведуть автоматично, відтак спеціально звертатися до органів соціального захисту полтавцям не потрібно. Ми повинні перерахувати кожну субсидію на неопалювальний період. Якщо раніше це були перерахунки, вони проводились в автоматичному режимі, то зараз, в поточному році, нам необхідно не перерахувати, а фактично перепризначити. Тобто здійснити весь комплекс робіт по нарахуванню субсидії на новий 12-місячний період без звернень громадян. Ми будуємо спільноту відповідального вчительства. Під таким гаслом на базі Полтавської обласної гімназії-інтернату для обдарованих дітей імені Антона Макаренка, що у Ковалівці Полтавського району, відбулася перша регіональна неконференція для освітян України «Міні-Едкемп Полтава-2017. Нові формати освіти. Навчаємо ефективно і з радістю». Подробиці у сюжеті. Цього року Віктор Комісаров з Тернівки Дніпропетровської області випустить свій перший випускний клас. Своїх 11-класників, говорить, запам'ятає на все життя, тому що полюбив їх, незважаючи на витівки. А ще, каже, отримує задоволення від професії вчителя і готовий поділитися рецептом гарних взаємовідносин із школярами. У мене немає відмінників, але кожен із них – це певна особистість, і вони дуже хороші люди, що мені дуже подобається. І важливіше навчити дітей бути щасливими, і вони в житті вже напрацюють те, що їм необхідно, і будуть тими, ким хочуть стати, і отримають свої досягнення, свої високі бали, високі показники вже поза школою. За креативність і новітні підходи до виховання школярів у 2016 році Віктор Комісаров здобув звання «Вчитель року» у номінації «Кращий класний керівник». Цим досвідом він ділиться з іншими педагогами. А ще пропонує вчителям створити кінокласс, облаштований сучасною технікою і зручними для дітей меблями. У ньому є і стільці з бильцями, що дуже комфортно для учнів, коли дитина дійсно себе почуває вільно. Є безкаркасні крісла, коли це можна використовувати як і для перегляду якогось художнього фільму, так і ми проводимо певні змагання. А от вчителька з 35-річним стажем Розсошинської гімназії Світлана Галь викладає історію, має досвід у медіаосвіті. Педагог готова поділитися з колегами практикою проведення дебатів серед школярів і вмінням розвивати у них критичне мислення. А для себе поставила мету – навчитися створювати мультфільми для навчального процесу. Це навіть можна для старших класів, і цим можна зацікавити учнів, які, якщо навчити їх цій технології, вони самі можуть створювати такі певні презентації у вигляді мультфільмів до уроків, і це сприятиме кращому запам'ятовуванню матеріалу. Понад 160 учителів, експертів, тренерів, коучів з усієї України завітали до Ковалівської гімназії-інтернату. Працювали у 8 локаціях, вчилися використовувати сучасні електронні засоби під час навчання дітей в початковій школі, переймали досвід фінської освіти і Сполучених Штатів Америки, а також намагалися поєднувати сучасний реп з класичною літературою. За словами експертів, проект EdCamp посідає 6-те місце за інноваційністю. Безкоштовність, незалежність, вільна ініціатива. Тобто кожен вчитель має можливість висловити свою думку, не потрапляючи під вплив будь-кого. Кожен може стати спікером, програма визначається в перший день. І, що цікаво, діє закон про дві ноги. Тобто кожен вчитель має можливість обрати собі ту локацію, яка відповідає його потребам. Такі принципи EdCamp. EdCamp дає поштовх. Тобто це величезний такий емоційний, знаннєвий заряд. Це, скажімо так, це дуже нестандартна форма підвищення кваліфікації. І саме тому цей формат дуже подобається вчителям. Учасники неконференції поспілкувалися в локації «Кава нон-стоп», а також сфотографувалися на пам'ять у дизайнерській фотозоні. Нагадаємо, EdCamp народився у Філадельфії, Сполучених Штатах Америки, влітку 2010 року. Україна стала 9-ю державою світу і 3-ю у Європі, яка приєдналася до цього всесвітнього руху. Марина Проскурняк, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Двомісячник охорони рибних ресурсів на Полтавщині і по всій Україні стартує з 1 квітня. Про це повідомила начальник Державного агентства рибного господарства Полтавської області Оксана Кулинич. За її словами, нестача пального і застаріла техніка у господарстві можуть ускладнити боротьбу з браконьєрами, адже до 90% техніки потребує заміни. Попри це, зазначила Кулинич, до проведення операції «Нерест-2017» Полтавщина готова. Охорону водних біоресурсів на території Полтавської області забезпечуватимуть 44 інспектори. Було запроваджено пілотний проєкт у Полтавській області. 5 днів вони навчалися європейського досвіду у представників Литви. Управління Державного агентства рибного господарства забезпечено паливно-мастильними матеріалами. Звичайно, хотілося б більше. Проект «Квадрат успіху» вийшов на новий етап СМС-голосування. Минулої неділі у прямому ефірі зустрілася перша четвірка фіналістів. За декілька хвилин розпочнеться четвертий етап СМС-голосування 7-го легендарного проєкту «Квадрат успіху». Емоції вирують, почуття зашкалюють. Що очікує на наших учасників далі? Останні приготування команди «Квадрат успіху» до прямого ефіру. Конкурсанти вперше на власні очі бачать, як працюють телевізійники, аби як найкраще забезпечити презентацію фіналістів 7-го сезону. Перша четвірка в ефірі. Діалоги з журі, ведучою, власні життєві історії, які підготували про кожного із них журналісти Лтави, непередбачувані емоції. Я взагалі хотів би відзначити взагалі формат зйомки цього ж, цього проекту. Він, я не думав, що він буде таким крутим. По-перше, я подивилась, як це з телебаченням працювати. Я ніколи не працювала з телебаченням, просто їздила на конкурси різні. І все дуже гарно. Люди всі відкриті, всі добрі. Я очікувала, що буде якось високомірня, а тут дуже прості, дуже відзивчиві люди, дуже. Завдання учасників не з простих – зуміти завоювати прихильність і підтримку глядацької аудиторії. Хвилювалася, звичайно, дуже, тому що кожного разу хвилююся, як якісь зйомки, виступи, хвилювання тут завжди є. Але враження самі класні, круто, взагалі професійно, команда супер, дуже сподобалося. Мені все сподобалось, можливо, я там десь щось не так сказав, якось там не так якось стояв. Це не головне насправді, головне те, що це пройшло, те, що люди побачили мене, почули мене. Можливо, хто сьогодні новий почує мою пісню, хтось там перемикатиме канал і зупиниться. Наступної неділі у прямому ефірі буде зупинено СМС-голосування, і хтось один з цієї четвірки продовжить вокальне змагання у суперфіналі. Нарешті ми дочекалися, ми вийшли в прямий ефір. Я думаю, що для учасників це буде просто колосальний досвід участі у прямих ефірах. Я обожнюю сама це почуття, коли серце тьохкає. Ось, і думаю, що взагалі закликаю всіх глядачів голосувати за нашу першу четвірку фіналістів. Ось, і вже наступної неділі ми дізнаємося ім'я першого суперфіналіста. Нагадаємо, що 79 учасників потрапили на прослуховування із продюсерами. 33 із них пройшли у відбірковий тур, на якому журі обрало 16 фіналістів. Далі – прямі ефіри пісень на телеканалі «Лтава» та СМС-голосування. У суперфіналі зустрінуться четверо вокалістів, і лише один стане абсолютним переможцем проєкту «Квадрат успіху». У Полтаві з аншлагом прийшла прем'єра вистави «Майстер і Маргарита» за романом Михайла Булгакова. Такий подарунок своїм шанувальникам до Дня театру зробили актори Полтавського обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя. Чим дивували відвідувачів, розкажуть мої колеги. У Полтаві до Дня театру представили виставу «Майстер і Маргарита». Автор інсценізації – режисер-постановник з Херсона Сергій Павлюк. З полтавськими акторами митець співпрацює втретє. «Остання любов гетьмана» та «Опера жебраків» – попередні спектаклі, які режисер ставив у Полтаві. Заслужений артист України Олександр Любченко, який зіграв Воланда, розповідає, його роль зіграти не можна, її треба на себе приміряти. Що може бути вище, ніж цей образ, який всеохоплюючий? Я не знаю, не тільки не знаю, як це грати, не знаю. Я не знаю, що буде далі, що можна після цього щоб собі бажати ще якісь роли. Але то, що до цієї ролі дуже довго йшов і дуже довго не хотів її грати. У
У прем'єрі задіяли весь творчий колектив театру. Через нестачу акторів-чоловіків заслужена артистка України Маргарита Том зіграла персонажа Ніканура Босого в жіночій інтерпретації. Актрисі вдалося перевтілитися у непритаманний їй образ. Богдан Чернявський грає роль майстра у виставі. Говорить, це дуже відповідально. В кожному з нас дуже багато є таких речей, які є в багатьох персонажах, яких нам доводиться грати, розумієте? І тому є речі, які дуже мені близькі і дуже зрозумілі, а є такі, які я ще не можу осягнути, які я хочу зрозуміти, і тому я шукаю зараз і тут в театрі, і в житті повсякденному, і все, що трапляється мені, якихось підказок, чому так сталося з цією людиною, в чому він правий, в чому ні. Одним з героїв дійства став оркестр. Його перебазували з оркестрової ями на сцену. Режисерський задум передбачає відсутність містики, про яку писав Булгаков, говорить автор вистави Сергій Павлюк. Коли ми прогнали першу дію, вона виявилася, ну, господи, прости, 2,5 години. І тому декілька ліній автоматично були вирізані. Тому ми скоротили, і я залишив лише дві лінії. Це лінія кохання, яка обов'язково. Тоді б роман би не називався «Майстер Маргарита». Але інша тема – це основна тема, як на мене, яка проведена була в романі. Це тема тоталітаризму, тема людини і влади. Нагадаємо, з 1 квітня в Полтаві розпочинається відкритий регіональний фестиваль театрального мистецтва «В гостях у Гоголя», який триватиме до 7 квітня. Валерія Рибалка, Наталія Святцева, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. Турнір з тайського боксу, приурочений пам'яті загиблих бійців АТО, пройшов у Полтаві. Змагання планували зробити тільки обласного рівня, проте до Полтави з'їхалися команди з усієї України. Подробиці у сюжеті. Тайський бокс – це вид бойового мистецтва родом із Таїланду. У його основі лежить техніка ударів як руками, так і ногами. Восьмирічна Марія на цьогорічному турнірі стала кращою у своїй віковій категорії. Після того, як на секцію відвели її брата, говорить, теж захотіла одягнути боксерські рукавички. Мені дуже подобається, можна побитися, і мені подобалось. Я хорошо там б'юся, все не хочеться бросити дуже. Окрім представників з районних центрів, на турнір приїхали гості із Запоріжжя та Харкова, загалом близько 150 спортсменів. Головне завдання змагань – сформувати сильний склад області для всеукраїнських турнірів. Зараз от к нам приїхав віце-президент Федерації всеукраїнської тайських бойових іскусств. Зараз тільки зборна прилетіла з Таїланду. 20 марта закінчився чемпіонат світу в Таїланді. Дуже удачно виступила зборна. І, скоріше всього, всеукраїнські соревновання плануються десь на майські праздники. До збірної області прагнуть потрапити і кременчуцькі спортсмени. Привіз 8 спортсменів. Уже некоторые отбились, есть и поражения, есть и победы. Будем дальше продолжать, посмотрим, что дальше, какие результаты следующие мои бойцы покажут. Надеемся забрать побольше призовых мест, хорошо готовимся, регулярно ездим на соревнования. То есть стараемся развивать молодежь, закладывать у них основы характера, мужества, целеустремленности, чтобы они в будущем могли любые трудности преодолевать. Знаете, эти хлопцы готовы, как минимум, защищать себя, свою семью и, врешті-решт, батьківщину. Турнір провели за підтримки працівників поліції Полтавщини Дмитро Панченко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини. Ось такими були основні новини нашого краю. Вдячна за увагу. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вночі без суттєвих опадів, а вдень місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, а вдень порив 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 1 плюс 4, а вдень 7-12 з позначкою плюс. У Полтаві вночі від 1 морозу до 1 тепла, а вдень 8-10 градусів.